Друзі, вітаю. Я знову в дорозі. І на цей раз їду в Миколаївську область. Їду не один, а запросив в цю поїздку людина, яка дуже давно хотіла познайомитись поближче з господарством. Як ви думаєте, кого? Так, Вадима Дробідька. І їдемо ми в такий час, дуже незвичний для цього господарства, бо багато з вас бачили це господарство в умовах, коли все добре, коли все виходить. А позвала мене в дорогу одна фраза Вадима, яку він сказав у маленькому такому сюжеті у групі «Жорсткі наутілери» «Поле кукурудзи». І він сказав, що 25 років, які він працює у сільському господарстві, це вперше така жара, така засуха, що, можливо, і не прийдеться збирати врожай. Ви знаєте, любий бізнес перевіряється не тоді, коли все добре, а тоді, коли є проблеми. І навіть такі проблеми, які не залежать від фермера. Це дуже серйозний виклик. І дуже цікаво, як фермер справляється з таким викликом. Тому ми їдемо в дорогу, тому ми, сподіваюсь, побачимо Вадима зовсім в іншій ситуації. І дуже цікаво, як він з нею справляється. Ця поїздка стала можливою також тому, що нас підтримала дуже гарна людина Григорій Іванович Алексєєнка, директор із одного із господарств Одеської області. І дякуємо Григорію Івановичу за підтримку. Саме завдяки вашій підтримці ми і можемо їхати в такі не близькі подорожі. Тож, їдемо в господарство Вадима Дробідька. Знову у господарстві Вадима Дробідько. Знову бачу доглянуті рози, ялинки. Оці берізки кілька років я показував, коли їх тільки саджали. Але бачите, в цьому році берізки, на жаль, висохли. Що сталося в цьому році? Чому в такому стані берізки зараз? Ну, це, наразі, відповідь всім відома. Надзасушливі погодні умови, високі температури і критична кількість опадів. Я пам'ятаю 92-й рік, що для нас специфічна рослина така в лісополосах – це акація. Вона навіть в Криму гарно себе там більш-менш. У 92-му році в посадках 30-40 сантиметрові акації, наскільки було малі опади, що вони засихали. От. А вже ми не говоримо про не нашу, не специфічну рослину, в даному випадку берізку. Вона дуже страждає, я сподіваюся, що вона відійде, і листя сильно погоріло від високих температур. Дуже наглядний приклад. Всі вважають, що проблема в тому, що в цьому році в ґрунті не було вологи. Тут навіть ви поливали їх. Да. Але спека. Спека, воздушна. Спрацювала. Воздушна засуха, так. Да. До речі, в ґрунті, я вам скажу, волога була до 1 серпня в достатній кількості, але ж спека в критичні періоди зробила свою справу. Зазвичай температури 38-42 нас цим не здивувати, але вони були в серпні, коли фактично урожай був сформований. От. А в цьому році надвисокі температури були значно раніше,
іменно в ті періоди, коли формувався, закладувався врожай, і це стало з фатальними наслідками. На початок вегетації в ґрунті було 150 мм, це дуже хороші запаси влаги, тим більше для наших южних ґрунтів, вони дуже добре зберігалися. І я відслідковував вологу, до 1 серпня їй хватало для всіх культур. І фактично того запасу вологи на середній врожай мало хватити. Але надвисокий температур. Якщо ми бачимо таку ситуацію з деревом, цікаво, що ж робиться в полях. Ну, ми можемо поїхати подивитися. За запчастини тут лежать. Це ми почали збирання ярих культур. І на полях, це ж тільки перші, і на полях збираємо, коротше, остатки. Коротше. Це, до речі, цей шахет у нам упав на поле, і 20 гектар кукурудзи з покровної культури згоріло. Це від нього, значить, мотор, це крила з ПВОшних наших. Ну, до речі, ось цього підкрила не братися російської. Написано. Ну, тут різних деталей, до речі, хватає. Це ми тільки збирання. От, що комбайн збирає, що ми вручну збираємо. От, ще більше, до речі, ще більше є уламки, ну і вони сюди навіть не влізуть, вони там з металовим валяються. Ну, так що, такі подарунки від братського народу. Зверніть увагу, яка трава в лісосмузі. Все вигоріло. Не раз буваю тут, але вперше бачу таку ситуацію. Ми приїхали на знайоме поле, знайомий шлях, але я його не впізнаю. Ми не випадково тут зупинились. Микола Іванович, ви скільки разів мене вже були в господарстві, що якщо мене не буде, ви навіть можете провести всіх людей і показати, коротше, деяке поле і так далі. Так, ми не випадково тут на цьому полі, і ми подивимося сьогодні, що в мене робиться на полях, враховуючи ту ситуацію з опадами, з температурами, от, і як ми, які в нас плани, як ми себе почуваємо, що ми... Не випадково ви вибрали тут лісосмуга між двома культурами – соя і кукурудза. Так? Так. Це найбільш критичні культури в цьому році. Так, так. Ті культури, які люблять споживати дуже багато вологи, от, і для яких це було найнекомфортніші умови. З чого почнемо? А давайте з кукурудзи. А чому з кукурудзи? Тому що там ситуація гірша. Хоча я очікував, що у вас на сої буде гірша ситуація. Ну, бо більш вологолюбива культура. Ну, зараз ми подумаємо. Мабуть, тут якісь є інші причини. Можливо, я там висновки попробую зробити. Йдемо. Все як завжди на цих полях. Пожнивні рештки, немає бур'янів, кукурудзи. Які можна побачити отакі тріщини, навіть через пожнивні рештки. Але не сказати, що вони тут дуже великі. Все як звичайно, але на кукурудзі немає качанів. Це дуже незвичайно виглядає, і тому розумієш, який рік. Які умови. Кукуруза, ну, найкращий варіант в мій рост. Коли от паде метьолка, вона буде мені по груди. От, ну, то таке, висота кукурузи, то не важна. Важливо те, що вона практично не сформувала урожай. І доволі цьому полю було приділено дуже багато уваги. От, тут були покровні, хороший попередник. Своєчасно посіяно потужний гібрид. От. Ну, при цьому ми зараз можемо навіть прийти глибше подивитися, тому що тут трошки інша була технологія на краю, пов'язана з покрівними культурами.
Це ми вийшли на... за псіву? Так, да, на... да, ми за псіву вийшли. Це вже? Да, тут... Він ще нижче навіть. Він ще нижче, так. Да. Тут просто тут посадка трошки прикрила ті негативні наслідки, які ми мали від пеки. Що тут був попередник? А все, пожнивні рядки, це основний масив, Михайло Іванович. Давайте покажіть. Ось все, дивіться, який коротше, тут покрив. Тут, тут зібраний ячмінь, очосуюча жатка, 57 центрів. І тут ми посіяли, до речі, ось ще є суданська трава, можна десь... Покривні культури. Так, покривні культури посіяні. Тут були майже в чоловічський рост покривні культури. І ось ми за рахунок цього тривалий час зберігали ґрунт. На початок вегетації в ґрунті було 150 мм опадів. У вас дощ був недавно? У нас пройшов, да, опади пройшли декілька днів тому, 20 мм тут випало. От, і маємо, коротше, маємо такий ось зараз. Попри те, що в ґрунті волога була збережена навіть на 1 серпня, я копав з 15 см, можна було ліпити коники. Критична ситуація, яка склалася на формуванні урожаю, це та спека, перші ті три неділі спеки, 41-42. Для мене це не перша спека в моєму житті, в моїй практиці. Вона попала в критичний період розвитку кукурузи. Саме тоді, коли формувався, закладувався урожай, ця надвисока температура присутня була три неділі. Якби така температура, і це було на перший раз, була, як зазвичай, в серпні, тут би був сформований потужний врожай, була переутилізація, і на ту кількість вологи, 4 тонни, ми би зібрали тут без питань. Але ж маємо те, що маємо. На сьогоднішній день перші прокоси показали від 2 до 8 центрів кукурузи на інших полях. І сьогодні стоїть питання, що з цим робити? Якщо я правильно зрозумів, критична була не стача вологи в ґрунті, а температура. Температура на початку спека. Да, спека. Вітер був також, так? Да? Вітер, так. Да. Воно просто не дало запилитись можливості, так? Так. Волога в ґрунті була. Так, так. Бо багато хто в цьому році робить висновки такі, що навіть не обробляючи ґрунт, неможливо було зберегти вологу. Волога в ґрунті – це не один критичний був момент. Так, так. Волога, живлення, все було. І ми з вами тільки що подивилися, що воно закрите ще досі. Дивіться, який покрив. Це відбивало сонячні промені, ґрунт не перегрівався. І волога була як під... Дивіться, який ґрунт, як він розсипається. Але ми їхали до вас, бачили калюжі. Тут у вас пройшов дощ? У нас пройшов дощ 20 мм, за сутки випало 20 мм, але це вже цей дощ ні на що не вплине. А це не вплине на ваше рішення все ж таки посіяти покривні культури? На сьогоднішній день посівні покривні культури, вони є на складі. Ну, а яка ситуація в цьому році з покривними культурами? Покрівні культури ми заготували на всі площі, а це площі після збирання ранніх зернових ячмінь і озима пшениця. От, але враховуючи ту ситуацію з опадами, нам не вдалося їх посіяти. Дожі пройшли, вони буквально декілька днів тому пройшли, але для покровних культур це вже трохи таке ризиковий посів, тим більше у мене хлопці зараз зайняті на посіві ріпаку, на збиранні ярих культур. Я відкладу посів на слідуючий рік і ці семена збережу, я їх посію. А що ви приготували? Ми підготували універсальну суміш від компанії «Суфле». От, в состав якого... А яку суміш ви вибрали для себе? «Мікотек». От, до речі, ми можемо подивитися, який тут состав. Я зараз його прочитаю. Суданська трава, льон, боби кормові, пелюшка, віка звичайна, овес і буркун, виходить, білий. До речі, ось тут вона... А чому саме цього я собі ж? Ну, вона ж рахується універсальна, вона і злакові, і бобові, якби... Поки що в мене однозначної відповіді під ярі культури немає. Я в пошуку,
І поки що працюю з універсальними. Звісно, в перспективі, можливо, я якийсь елемент буду обирати, якийсь додавати, але це буде, ну, ця інформація буде отримана з практичного досвіду і з часом. Поки що ми тільки знаходимося на етапі спостереження практичних таких дій і висновків. Тобто, фактично, прийшлося заморозити. Так, звісно, на цей рік, да? Звісно, да. Кожен третій рік, цей рік для нас не такий, він нас нічим не дивує. Кожен третій рік він такий, що засушливий. Це, звісно, рекордний по засухі, але ми його пройдемо, тут питань не буде. А два там вдається посіяти, тому ми на слідуючий рік, у нас заготовлені семена, ми їх збережемо до слідуючого року і висімо. Це вас засмутила погода, але... Якщо казати про покривні культури, не зупинить? Ні, звісно. Будете і далі рухатись в цьому напрямку? Так, так. На складі, але момент трошки по часу нас стримує познавати для посіву. Якби я знав, що 2 місяці будуть теплі і в мене був технічний ресурс, хлопці ті, зараз, які працюють на сівалках, вони зараз йдуть на збирання сої, соняшнику і, можливо, кукурудзи, вони будуть зайняті. Тобто вже просто часу немає, час, да? От час. Чисто логістичне організувати. Хоча б можна було рискнути. Може десь хоч невелике поле чи невеликі, щоб подивитись, бо такі ситуації можуть повторюватися. Ну, ми сьогодні, до речі, ми співпрацюємо з Інститутом зрошлого землеробства і проїжджав тільки що трактор. Він висіяв покрівні культури, але вони в моноваріанті висівають буркун, гречку і фацелію. Там 3 просіва буде, проходить сівалки, точніше. І ми там можемо побачити, як в цей період буде розвиватися, в такий період буде розвиватися покрівна культура. Ну, кожен елемент, вони не в суміші. А може все ж таки вдогонку посіяти ще одну з ваших сумішей і подивитись, хоч для досліду, хоч для експерименту, для того, щоб зрозуміти, як пізно, як рано сіяти, ми знаємо, після збирання. У вас тоді не було вологи. Да. Зараз вам Бог дав дощ. Може зараз, раз уже ви все одно заморочились тими дослідами, може вам все ж таки вдогонку дати і вашу суміш і подивитися, як краще буде розвиток суміші в монокультурі. Якщо на ці умови буде якийсь півдня-день, то ми, звісно, все спробуємо зробити. Якщо ви це зробите, ви будете дуже великий молодець. Він навіть не знає, що я сказати. Що я сказати? Розгубився. А я впевнений, що зробить. Чомусь. Так що? Ну, я розумію, що все, вже закрили цю тему і так далі. Да, але так. Знаєте, виживає не той, хто багато знає чи багато вміє, а той, хто вміє змінюватись. І в цій ситуації якраз от треба зробити швидке рішення. І хоча б спробувати. От це те, що... В цій ситуації не багато людей здібні на це. А я вважаю, що ви саме та людина, яка зробить це. А тим більше там через декілька днів передають ще опади. О, то сам Бог підказує. Воно може навіть часом їм ще й краще в цей період. Так, так, вони можуть ще себе показати. Навіть якщо вони не виростуть дуже високі, коренева система піде вниз, будуть живі коріння, мікробіота буде просто вам аплодувати стоячи. Ну ми ж не тільки зверху, а ми ще ж внутрі можемо отримати так. Грунтові агрегати більш потужніші, так. Більш кращі. Ну я бачу у вас уже тут, ну що тут ще, дивіться, я по-перше... Що ти ще плачеш? Дивіться, да? Тут була суха земля. Абсолютно. Практично я впевнений, туди і пенітрометр би не зайшов. Але трошки вологі, і дивіться, це ж чудо, це чудо, це гречка, це творог. А запах. Да? Да, це вообще обалденний. Так що вам сам, знаєте, всесвіт зверху щось підказує. Треба хоча б спробувати. Я розумію, що ви багато не посієте вже, у вас свої господарські роботи, іде конвейер. Але якщо ви знайшли час зробити досліди для інституту, то зробіть досліди ще і для себе. Для себе, да. Так що, ну, земля мені дуже подобається. Ми були дуже багато раз на цьому полі, але сьогодні саме незвичайний вигляд цього поля. Який у вас настрій,
коли ви бачите таку ситуацію? Я думаю, це вперше. Миколаївич, ну, я, мабуть, кожен третій рік засушливий, спекотний. Так. От, від того, що я буду, у мене буде поганий настрій, урожаю не додається. Так. Ситуація не зміниться на полі. Я ось повторив вашу фразу, коли з Сергієм спілкувався, успіх поганий вчитель. Так. І такі ситуації саме будуть рухати прогресом, тому що коли ми в комфортних умовах, ми тоді нічого не думаємо, коротше, не працюємо, не розвиваємось. Тому от такі умови рухають прогресом, некомфортні, недобрі. Тобто ми хочемо створити собі великий потенціал, гарні умови, зробимо висновки і будемо на полях, на сої, на кукурузі, і будемо працювати для покращення, для зменшення подібних стресів, для покращення своїх результатів. Ситуація ця, яка багатьох вибиває з сідла, вас не засмутила? Саме головне в такий період, після таких років, не робити різких рухів, тобто міняти сівозміну, культури чи ще щось. Рік соєвий бум, ви пам'ятаєте, да? Так. Уже багато сказали, більше той, хто перший раз її посіяв. Я так, ніколи так, в житті не буду сіяти. Бо це ваше рішення. Так. Я так ніколи не скажу. Яке ваше рішення в цьому році? Яке моє рішення в цьому році? Я продовжую ту роботу. Я буду додавати ще більше культур. Не буду убирати кукурузу сівозміни. Вона, звісно, зазвичай така культура. Попередні два роки вона рівень економіки був наша на півдні, там, де її взагалі ніхто не сіє. Вона валовий доход давала такий самий, як і соняшник. Ті самі прибутки були з гектара. Чому в цьому році я наче якийсь збільшив там, з 350 до 400 гектарів. Але ну, маємо те, що маємо. Ну тут заложений потенціал під слідуючий рік, дуже великий потенціал. Тут буде посійний соняшник. Це у вас дуже дорога покривна культура в цьому році. Можемо собі дозволити. Економіка не просіла до критичних? Є перші збирання ярих культур. Зараз якийсь ціновий діапазон. Я думаю, що ми вийдемо в ноль. Тобто в мінус не підемо. Навіть такий складний рік ви втримались від збитків. За рахунок чого це, як ви вважаєте? За рахунок зменшення витрат, безпосередньо польових витрат, коротше. Ми відмовились від добрив, на кукурузі нема, тому що перед кукурузою йде гарний попередник. Ми відмовилися, зменшили кількість засобів захисту рослин. Він повністю, господар повністю відмовився від фунгіцидів. Коли застосовується фунгіцид? Для того, щоб лікувати рослину. А її можна не лікувати, коли дуже велике карантинне, коротше, було карантинний час між посівом одної тої самої культури, відповідно, всі гриби там, і захворювання, їх або в невеликій кількості, або їх взагалі немає, тому не потрібно застосовувати. Те саме і з бур'янами, тобто коли проводиться ротація культур, то там йдуть різні застосування різних гербіцидів, і ми, відповідно, резистентність, називаємо резистентність у культур, за рахунок великої широкої сівозміни і зменшення витрат на посів, на захист, на насіння, на зарплату. Ну, тут кожен невеличкий 1-2% складує 20-30% тих приємних бонусів. Зекономлені гроші – це зароблені гроші. І пам'ятаєте, що я сказав у Луцьку? Я хочу щось не зробити, щоб заробити. Цю фразу я перефразував із своєї фрази, якби його щось зробити, щоб нічого не робити, а тепер апгрейд таким чином. Незважаючи на таку складну ситуацію, ситуація дійсно складна, такою, це теж антирекорд, да? Антирекорд, да. Такого в мене ще не було. Да. Ви не відмовляєтесь від свого шляху і не відмовляєтесь від покривних культур? Ні. І навіть в цьому році щось буде? Ну, вже так. Да. Дуже великий респект. Бо в цій ситуації, коли все добре, то ми всі молодці. А
дуже важливо, як будь-який бізнес справляється з ось такими викликами, які навіть залежать не завжди від нас. Ціни на ринку – це не наша сфера впливу. Погода також не наша. І якщо запас вашої потужності, да, запас прочності дозволяє триматися навіть такі роки і навіть думати про родючість ґрунту, бо покривні культури – це все ж таки щось більше, ніж просто економіка. Ну, чому за покровні культури всі межуються? Розумієте, посіяли кукурудзу, зібрали, положили на склад, продали. О, видно, кошти потримали в руках. А покривна культура посіяли і нічого не отримали. Вроді би як. Але ж це пролонговано на 3-4 роки ситуація. І іноді ми потім згадаємо, це буде, чому я сказав, що через 5 років тільки я зможу дати якусь інформацію, набуту на власному досвіді, оце сім, оце не сім, сім тоді, або інший період, тому що навіть 5 років це мало. Ви знаєте, чесно, ситуація удручаюча, коли дивишся на полі, але коли я чую вас, щось у мене позитивний настрій. От я не знаю чому. Це, мабуть, тому, що я не почув плача Ярослави, не почув, ой, ну тіл нам не помагає. А подивіться на класиків, а як у класиків і так далі. Що я бачу. То підіть, подивіться на класиків, тоді зробите висновок. Нема на що дивитись, так? У мене тому... ось зелена кукуруза, в класиків вона згоріла, вона навіть ось цього не дала. Тому йдемо далі своїм шляхом. Так, Михайло Іванович, у мене до вас питання. Ви ж теж так. Вам прийшлося да, попрацювати. Прийшло. У вас є практичний досвід. Ми бачили і таку кукурудзу. Да. Так що для нас. Скажіть, у мене не тільки до вас питання, а й питання до спільноти. Я на цьому полі зроблю прокос. Якщо буде врожай менше 3 центнерів, я збирати не буду. А тепер в мене питання. Що б зробили ви на моєму місці, якщо б я її не косив, залишив би в такому стані до весни, до посіву, чи якимось чином подрібним і прикатав? І чому? Друзі, в будь-якому учбовому закладі це б сказали питання з дірочкою. Пишіть в коментарях ваш варіант. Чекаємо ваші варіанти. Дуже цікаво. Ну що, на свою? Спасибо.